Як уникнути пожежі та як розпізнати вибухонебезпечні предмети, розповідають учням Білківського ліцею у новому класі безпеки. З 1 грудня 2023 року у Білківській громаді на базі Білківського ліцею почав функціонувати клас безпеки. Ми всі розуміємо, що сьогодні безпека учнів – це є найголовніше у закладі освіти. Чим цікавий клас безпеки у нашому Білківському ліцеї – це тим, що, як ви бачите, тут у нас є три зони – це медична зона, пожежна і поліцейська. У новоствореному класі вчителі та представники рятівних професій проводять учням уроки безпеки. Дітям розказують правила безпеки у відповідних зонах та алгоритм дій під час сигналу «повітряна тривога». А з учнями старших класів проводять профорієнтаційну роботу. Після відповідних виховних годин, анкетувань, учні мають можливість побачити унаочнення і обирати собі професію подальшому у майбутньому. Цей клас надзвичайно актуальний у сьогоденні. Саме тому минулого тижня з 13 по 19 травня у нашому закладі було проведено тиждень безпеки дорожнього руху. З метою запобігання нещасних випадків та травматизму учні з люб'язністю проводили різні ігри, особливо з правилами дорожнього руху. Створення класу безпеки підтримали небайдужі громадяни та фахівці з безпечного середовища. Кошти для створення класу безпеки виділила сільська рада, в чому ми висловлюємо вдячність і Василю Семеновичу, білківському голові села, організатором і координатором. В цьому є це Ярослав Мошкола, головний інспектор Хуського району Державної служби з надзвичайних ситуацій. Потім Віта Михайлівна Хорсов, поліцейський офіцер громади. І Оксана Петрівна Воробканич, головний лікар Білківської амбулаторії. Також висловлюємо подяку Ірині Олександрівні Панканець, начальнику відділу освіти. Тут школярі мають можливість отримати практичні навички надання першої допомоги та правил дорожнього руху. Ми, як учнівське самоврядування Білківського ліцею, завжди повинні проводити тут різні заходи з дітьми, щоб діти знали про те, як захистити себе, як допомогти в різних ситуаціях своєму ближньому і собі. В цьому класі ми проводимо також різні змагання, квести, руханки, вікторини. І все це ми проводимо з учнями різної вікової категорії. У просторі безпеки кожен має можливість приміряти бойовий одяг рятувальника, ознайомитися з пожежно-рятувальним реманентом та засобами індивідуального захисту органів дихання.